Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво непорочного серця пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво непорочного серця пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво непорочного серця пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. З Євангелія від Йоанна. Того часу Пілат запитав Ісуса: «Ти цар юдейський?» Ісус же у відповідь: «Кажеш те від себе, а чи інші про мене так тобі оповіли? Хіба ж я юдею звався, Пілат? Народ твій і первосвященики передали тебе мені. Що ти таке зробив?» «Царство моє не від світу цього», – відрік Ісус. «Було б моє царство від цього світу, то сторожа моя була б воювала, щоб мене не видали юдеям. Але не звідсіля моє царство. То ти такий цар?» – мовив до нього Пилат. І відповів Ісус: «Ти кажеш, що я цар. Я на те уродився і прийшов у світ на те, щоб свідчити істину. Кожен, хто від істини, слухає голос мій». Визнати Ісуса своїм царем. Молімося про серце, яке буде готове прийняти Ісуса як свого царя і Господа. Споглядаю Ісуса, що стоїть перед Пілатом. Він стоїть з терновим вінком, закривавлений, на всьому тілі сліди бичування, руки зв'язані. Він мовчить. Я чую питання, яке задає Пілат, що допитує: «Ти цар юдейський?» Що викликає у мені погляд на такого Ісуса? Буду вести з ним сердечний і особистий діалог. Уявлю, що він стоїть переді мною. Буду довго дивитися на нього. Постараюся обійняти його з великою чуйністю, відчути його зболене і слабке тіло при собі. Згадаю свої улюблені молитви і пісні, в яких я називаю Ісуса своїм Господом і Царем. Усвідомлю, що Ісус запитує мене так само, як запитував Пілата: «Кажеш ти від себе?» Я запитаю себе, чи згоден я з таким Ісусом Царем. Дивлячись на зв'язаного і збичованого Ісуса, з терновим вінцем на голові, я чую, як Він промовляє до мене: «Моє царство не від цього світу». Він закликає мене до життя, вільного від насильства і помсти. Чи був я коли-небудь упокорений, як Ісус? Чи можу я простити тих, хто мене образив? Чи вірю я в остаточну перемогу і царювання Ісуса? Чи вірю я в Його любов? Ісус відкриває мені, чому Він обрав цей шлях. Він хоче, щоб я вчився у Нього жити в правді,
чи хочу я безумовно приймати все, що Він говорить мені в Євангелії? Чи є в Євангелії істини, які викликають у мене страх і неприйняття? Притулюся до увінчаного терновим вінцем Ісуса. Усвідомлюю, що саме заради мене Він обрав цей шлях для свого царювання на землі. Він взяв на себе всі гріхи мого лицемірства, мого зловживання владою для досягнення своїх цілей. Запрошую Його у своє життя, щоб Він царював у ньому. Визнаю Його своїм царем. У школі Богородиці Марія приходить з Царства Небесного на землю, щоб допомогти нам будувати Його в наших серцях. Вона бажає, щоб Христос, Цар усього творіння, був царем нашого життя. Лише даруванням себе ближнім у любові та смиренні ми можемо зрозуміти дар Його жертви на Христі. Послання Богородиці Цариці Миру 2 серпня 2010 року. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас, щоб разом зі мною у ваших серцях почали будувати Царство Небесне. Забули на те, що є особисте, і ведені прикладом мого Сина думали про Боже. Чого Він бажає від вас? Не дозвольте сатані, що відкривав вам доріг земного щастя, доріг, на яких немає мого Сина. Діти мої, вони неправдиві та тривають коротко. Мій Син є. Я вам пропоную вічне щастя і мир, єдність із моїм Сином і з Богом. Пропоную вам Царство Боже. Дякую вам. Маріє, ти нагадуєш нам, що Ісусове Царство здобувається служінням. Допоможи нам зі смиренням і любов'ю зайняти своє місце в Його Царстві, яке приготоване для нас від створення світу. Амінь. Литва посвяти Ісусові через Марію. Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього Небесного Двору, цілої Церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні і любові Тобі віддаю, посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме і невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою всеціле і повне право розпоряджатися мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь. Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці Миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.